Вага кожної гирі, з якими Полміра зараз тренується, 32 кілограми. Перед міжнародними змаганнями динамівець тренується тричі на день. За одне тренування, каже, піднімає тонни заліза. Я думаю, там 10-11 тонн, якби так ми піднімаємо за тренування там за 3 години. Саме з такими гирями, 32 кілограми кожна, і виступають дорослі спортсмени на Кубку Європи. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Кюкінія у вправі «Довгий цикл» став срібним призером у Франції. На вправу дається 10 хвилин, зафіксував 67 підйом і зайнявши, посівши друге місце у ваговій категорії понад 85 кілограмів. Спортсмен каже, переможцем у довгому циклі на Кубку Європи став росіянин Володимир Гуров, який здійснив 73 підйоми. Третє місце посів українець полтавчанин Микола Ткаченко з 40 підйомами. В командній естафеті українці здобули золото. В естафеті приймали участь збірна була команда. Це Полтавська область, Київська і Хмельницька. На естафету дається 3 хвилини і максимально треба підняти за 3 хвилини кількість разів. Мій результат за 3 хвилини 32 підйоми. Це вага гір 32 кілограми. Полміра каже, срібними призерами в естафеті стали латвійці, бронзовими естонці. В юнацькому чемпіонаті Європи спортсмен з Хмельницької області посів друге місце. З Дунаєвець угорян Максим по юнаках до 16 років він виступав в ваговій категорії 63 кілограми. Піднімав гиру 16 кілограм, зробив поштовх 148 разів за 10 хвилин і також ривок 209 також за 10 хвилин. І зробив, ну, вправа є ще така, довгий цикл, і зафіксував він довгому циклі, дві гири по 16 кілограм, 118 підйомів. І посівши друге місце в довгому циклі і в дворці. Полміра зараз очолює обласний осередок гирьового спорту і повідомляє, 19 вересня у Хмельницькому відбудеться чемпіонат України, за підсумками якого відбиратимуть команду на участь у чемпіонаті світу. У Сербію на ці змагання в жовтні поїдуть чемпіони в своїх вагових категоріях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.